Російські війська окупували Богданівку, село Часовоярівської міської громади в Бахмутському районі Донецької області. Про це повідомив портал Deep State, який відстежує просування ворога. Окрім цього, росіяни просунулися біля Часового Яру, Новокалинового та Тоненького на Донеччині. У Збройних силах України цю інформацію поки що не коментували. За минулу добу ворог 6 разів штурмував позиції українських військових на лівому березі Херсонщини та 7 на Запорізькому напрямку. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гумнюк в етері Суспільного. За її словами, росіяни намагаються, цитую, проміряти міцність оборони між Роботиним та Вербовим. Послухаємо. Продовжуються спроби диверсійно-штурмових груп заходити в Роботине, але зайшовши, переконуються, що їм там не раді. Одразу згортаються і фактично запакованими вже, як кажуть наші бійці, відправляються на свої вихідні позиції. Майже 2000 людей залишаються в селищі Нью-Йорку на Донеччині. Воно зараз на лінії фронту, у містечку немає газу, воду 3 дні на тиждень отримує чверть населення, от електроенергія є, кажуть наші кореспонденти. Як живеться в таких умовах, дивіться далі. Це один з дворів у Нью-Йорку, що на Донеччині. Нашу знімальну групу тут першою зустрічає Ася. Вона охороняє господинь, які пораються на городі. Валентина та Людмила розробили територію за своїм багатоквартирним будинком для городини. Садимо петрушку, укроп. Пока, пока. Шпінат, все тут зеленушка. Картошки трошки посадили, всього. По чуть-чуть. Людмила та Валентина живуть у власних квартирах. Кажуть, під час обстрілів доводиться спускатися у підвал. 12 квартир, он цей раз лупануло, бачу, повилітали вікна. І з тої сторони теж. Забиваємо, що зробиш. Виживати же треба, як тоді. Людмила розповідає, місцеві повертаються з евакуації у прифронтовий Нью-Йорк. В тому домі і там побільше, там чоловік по 12 де-то. Некоторі повиїжджали, вже додому вертаються. Де не хорошо, а дома лучше. То, що платили ці переселенці, зараз переселенці відмінили. Сама жінка виїжджати не збирається. Мене котів, собак, он бригада моя, скільки, морська свинка в хаті. Пенсія 3600, а зараз тут 300 рублей додали, ось 3900. Можна прожити, за квартиру заплати, пожрати, одіться, обутися, треба. Нью-Йорк розташований на лінії фронту, тут чути звуки вибухів. Місцевий житель Олексій каже, на випадок обстрілів облаштував підвал. Ну, як припечет, спускаємося, там я поділив ці стелажі. Ну, що там заслано, все приготовлено, буржуйка стоїть. У селищі працюють продуктові магазини та відділення Укрпошти. До нього по свою пенсію прийшла Галина. Копійки треба ж отримати, щоб на машину було з чим вийти. Ну, у нас по селу їздить, слава Богу, ті жінці. Ні, привоза. Там хліб. Молоко, там все там не є. Там все. Все є, аби гроші. Начальник турецької військової адміністрації Василь Чинчик повідомив Суспільному, що у селищі залишається наразі близько 1940 людей. Анастасія Галасюк, Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас. На тимчасово окупованих територіях, зокрема у захопленому ворогом Бердянську, на базі місцевого педагогічного університету, росіяни почали підготовку інструкторів для так званих «орлят Росії». Це примусовий рух першачків на кшталт «жовтенят», про таке повідомляє Український центр національного спроту. Так званих «вожатих» шукають з-поміж молодих колаборантів, і підготовку ведуть так звані волонтери з Росії, які надають інструкції, як правильно промивати мізки дітям і вкорінювати російську ідентичність, повідомляє Центр нацпротиву. А СБУ передала замах на життя начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Про це повідомляє голова Служби безпеки України Василь Малюк під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. За його словами, затримано мешканця Херсону, який разом зі спецслужбами Росії організував замах на Прокудіна. Підозрюваний стежив за начальником Херсонської ОВА за допомогою дрона та коригував вогонь по автівці. Сам дрон вдалося посадити за допомогою пристроїв з радіоелектронної боротьби.
Близько 700 мільярдів доларів потрібно для відновлення України. Про це напередодні заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі зі студентами чернівецьких університетів. За його словами, сума не остаточна. Основні напрямки відновлення – енергетика, технології та економіка. Щоправда, за словами Зеленського, однією з умов стане безпека країни. За будь-який снаряд, будь-яку. Ми не знаємо з вами реальних сум, тому що ми не закінчили війну. Коли вона закінчиться, буде проаналізовано все. В принципі, всі партнери погоджуються, що відновлювати Україну будуть всі, що такі суми, скажімо так, такі, тому що немає точної, такі суми, вони зрозуміли, і вони будуть доступні. Будемо вірити і надіятись на порядність партнерів. Тобто те, що вони говорять, що вони це акцептують, а не просто говорять. Я думаю, так воно і буде. Тобто такі суми, а готові партнери будуть виділяти Україну. Президент Франції Еммануель Макрон провів відеоконференцію з німецьким канцлером Олафом Шольцем. Як повідомили на сайті Єлисейського палацу, обговорили, зокрема, плани Європи з військової підтримки України, а ще збалансування торгівельних відносин з Пекіном. Сьогодні ж німецький канцлер їде з триденним візитом до Китаю і, як пише Reuters, планує, цитую, висловити стурбованість щодо підтримки Китаєм Росії та надмірних потужностей китайського виробництва. А республіканці готові підтримати додаткову допомогу Україні, якщо вона буде надана у формі позики. Про таке заявив колишній президент Сполучених Штатів і теперішній кандидат у президенти Дональд Трамп під час зустрічі зі спікером Палати представників Майком Джонсон. Зазначив, нагальнішою на тепер є допомога від європейських країн, а не Вашингтона. Ми розглядаємо новий пакет допомоги для Києва, проте гадаю, що краще було б надати його у формі кредиту, а не подарунка. Але важливіше зараз підтримка європейських країн. Вони повинні підтягнутися і давати більше, інакше я буду дуже засмучений, адже вони постраждають набагато більше, ніж ми. Міністерство Сполучених Штатів та Британії наклали санкції на імпорт російського алюмінію, міді та нікелю. Як повідомили на сайтах відомств, відтепер ці метали заборонять ввозити з Росії та обмежать їхнє використання на світових біржах. Додали, такі дії підтверджують готовність країн Великої Сімки виконувати обіцянку скорочувати доходи Москви. А Іран може атакувати Ізраїль вже сьогодні. Про це неназвані американські чиновники повідомили CBS News. Вони назвали це масштабною атакою понад 100 безпілотників, десятків ракет, націлених на військові цілі країни. Атаки може бути відповіддю на удар Ізраїлю, завданий 2 тижні тому, в результаті якого загинули 7 іранських офіцерів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден впевнений, Іран таки здійснить напад на територію Ізраїлю, але все ж закликав Тегеран не робити цього. Я не хочу розкривати секретну інформацію, але я очікую, що це станеться раніше, ніж пізніше. Ми віддані захисту Ізраїлю. Ми підтримаємо їх і допоможемо у захисті. Іран не досягне там успіху. Ну і через цю загрозу ескалації США вже перекидає додаткові війська в регіон Близького Сходу і працюють над посиленням протиповітряної оборони американських військ в Іраку та Сирії, пише CNN. З жовтня по лютий військові бази там піддавалися атакам з боку іранських бойовиків більш як сотню разів. На 83-му році життя помер американський модельєр, італійський модельєр Роберто Кавалі. Про це повідомило видання «Ля Републіка». У нього залишилося 6 дітей, наймолодшому трохи більше року. Кавалі почав кар'єру модельєра ще в 70-х роках минулого століття. Його клієнтами були такі відомі акторки, як Бріджит Бордо та Софі Лорен. Кавалі також прославився винаходом технології друку на тонкій шкірі. Модельєр запатентував це ноу-хау у 1972 році, що дозволило йому стати королем вечірніх шкіряних суконь, пише видання.